Добрий вечір. Сьогодні 9 січня, середа. Зараз час для новин. На його Чернігів у студії Ольга Конопецька-Плєхова. Вагітна жінка померла у Чернігові в обласній лікарні від пневмонії. Попередня причина – це ускладнення внаслідок грипу. Нині чекають на результати аналізів. Інформацію підтвердив головний лікар закладу Андрій Жиденко. Сталося це вчора, 8 січня. За словами лікаря-пульмонолога обласної лікарні Івана Тельнова, госпіталізували жінку 5 січня у важкому стані. З її слів, вона захворіла, погіршення стану відчула 31 грудня минулого року, коли почала підвищуватись температура. Вона лікувалася самостійно декілька днів вдома. За допомогою до лікаря вона звернулася лише 2 січня. Дільничним лікарем вона одразу була направлена до пологового будинку, але чомусь так склалося, що вона не була госпіталізована в той день. Або вона відмовилась госпіталізації, скоріш за всього, і стан її, звичайно, без лікування погіршувався. Вона була госпіталізована до нашої лікарні 5 січня, близько 6 години вечора, вкрай важкому стані. Була доставлена реанімобілем з міського пологового будинку. На жаль, протікання хвороби було дуже важким, вкрай важким, тому, на жаль, ми маємо такий сумний результат. Вона померла від пневмонії. Це є ускладненням вірусної інфекції, але наразі ми зараз не можемо сказати без вірусологічного підтвердження, чи була пневмонія це пов'язана з вірусом. Були відправлені зразки до міської лабораторії вірусологічної. Чекаємо на результати звідти. У Чернігівській міській лікарні номер 3 від ускладнень внаслідок грипу помер чоловік. Сталося це вчора вночі. Як розповіла лікар Олена Сергієва, у чернігівця підтверджений грип AH1N1. До лікарів він звернувся на 7-й день. Нині з підозрою на грип в реанімаційному відділенні лікарні 2 людей. Більше розкаже наша Альона Макаренко. Це Чернігівська міська лікарня номер 3. Сюди хворий, 52-річний чоловік, звернувся за допомогою 28 грудня. До цього тиждень лікувався самостійно, каже завідуюча терапевтичним відділенням Олена Сергієва. 8 січня чоловік помер від ускладнень після грипу. Хворий звернувся на 7-й день хвороби, лікувався самостійно, не звертався до лікаря. До лікаря звернувся тільки в день, коли він вже потрапив до лікарні. В важкому стану, з симптомами інтоксикації, хворий 52-річний, житель міста Чернігова, нашої приписної дільниці. Ми його відразу госпіталізували в зв'язку з важкістю стану до реанімаційного відділення. Були проведені всі необхідні діагностичні, лікувальні заходи. Призначена необхідна противірусна і симптоматична патогенетична терапія, але, на жаль, стан хворого вже був настільки важкий, що нам не вдалося його врятувати. Було зроблено бактеріологічне дослідження, вірусологічне дослідження. Був висунений вірус H1N1, це вірус, підтверджений діагноз грипу, післягрипозна пневмонія, яку ускладнена, і висіяно вірус грипу важкого, як в народі свинячого. Медичну допомогу отримали і родичі померлого. Родичі померлого пацієнта зверталися за допомогою, за обстеженням, отримали відповідні рекомендації і призначено там, де було необхідне, відповідне лікування. Сьогодні в реанімаційному відділенні 3-ї міської лікарні перебуває 2 хворих з підозрою на грип. На даний момент у нас є 2 пацієнти з важкою формою пневмонії в реанімаційному відділенні. Їм проведені забори на вірус грипу матеріалу, але результатів ми ще не маємо, тому остаточно сказати, пов'язана чи пов'язані ці важкі пневмонії з вірусом грипу AH1, ми зможемо, коли отримаємо ці результати. На даному етапі у нас поки що підпариг не перевищений, скажімо так. Їх, скажімо так, як завжди, більше, ніж в минулому році, але не більше, мабуть, ніж в 2016-му, коли їх було більше. В області нині циркулюють віруси грипу типу А, розповідає заступник головного лікаря 3-ї міської лікарні Наталія Бабкіна. Наразі в області циркулюють вірус грипу А, H1N1 і H1N3. Що хочеться сказати, що хворі помирають не від грипу, а від ускладнення вірусної пневмонії. Тому саме важливе – це своєчасне звернення цих хворих. І якщо вони своєчасно дійсно звернулися, тоді ми можемо надати адекватну допомогу і не допускати розвинення цієї вірусної пневмонії. Перш за все, вони вражують людей, схильних до з надлишковою вагою, хворих з захворюванням легень і з цукровим діабетом, і, звичайно, вагітні, тому потрібно бути дуже обережними. Перше – це раннє звернення. Якщо температура, висока температура, там 3-4 доби, а раніше 39 і більше, необхідно звертатися зразу до лікаря. То ліжковий режим, це правильне харчування, це
правильний образ життя. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. Поскаржитись на неприбрані з дахів бурульки чернігівці можуть або до кол-центру ЖКГ, або ж до обслуговуючої компанії. Про це ЮА Чернігів сказав провідний інженер виробничо-технічного відділу комунального підприємства «Новозаводське» Олексій Паршуков. Виконання цих робіт контролює муніципальна варта. З початку року її співробітники склали 33 приписи, в тому числі за неприбрані з дахів бурульки. Їх отримали балансоутримувачі будівель, які не обслуговуються ЖЕКами. Як та хто має чистити дахи від бурульок та що робити, якщо з вашого будинку їх досі не збили. Далі в сюжеті Анастасії Лози. Це житловий будинок на вулиці Ремісничій, 14 у Чернігові. Працівники комунального підприємства «Новозаводський» чистять парапет даху від бурульок. Одноэтажні збиваються так, без машини. А так кожен день у нас вишка, кожен день збиваємо. Мы были оттепели, они каждый день нарастали. Мы в обед сбили, к вечеру уже сосульки. То есть по утрам опять по-новому. Збивати бурульки з дахів житлових будинків мають обслуговуючі компанії. Це входить до тарифу квартплати. Кожного дня проходить майстер відділу по своєму участку. Є будинки, котрі виходять на пішохідну зону, тобто там взагалі не повинно бути бурульок. Він кожного дня утром проходить, дивиться, якщо потрібно, визиває техніку і знімають бурульки з даху. Все время я бачу, куди я не йду, там і бачу, збиваю. Ну то добре, це дуже добре, що збивають, тому що всякі случаї є. А діти, жінки молоді з колясками їздять теж, а не дай Бог упаде. Так, я думаю, що так треба робити в таку погоду кожен день. Я живу на 5-му етажі. Це останній етаж. Я кожне утро встаю, беру швабру, збиваю сама бурульки. Треба було раніше, оскільки вони величезні, просто величезні. І постійно падають, капає. Це небезпечно для людей. Бачила, що як місцеве населення, ось у людей вони самі збивають. В разі, якщо дах вашого будинку від бурульок не чистили, Олексій Паршуков радить звертатися до обслуговуючої компанії чи кол-центру ЖКГ. Взагалі не повинно бути, але ж так як житловий фонд дуже великий, не завжди виходить так, щоб стараємося, щоб кожного дня не було їх, але ж не завжди виходить. Як почищені дахи будівель контролює муніципальна варта. Так вони перевіряють Чернігівський апеляційний суд. Бурульки на карнизах фотографують, відповідального попереджають усно. Люди ходять, тротуар. Ну, бачиш, люди ходять, як гражданці, питаються. Тому що по правилам благоустрою ви повинні йти заходи прийняти, нову фасульку треба брати з керівництва. Я согласен, да, це небезпечно. При патрулюванні зараз міста дивимося, де що не убрано, сніг, сосульки. Заходимо, якщо десь не убрано, бачимо, заходимо, знаходимо балансоутримувачі. Тобто це ж може бути, в домі може бути багато організацій, там яких-то знаходимо, де іменно, хто відповідає за це все. Предупреждаємо, проводимо бесіди, приписи виписуємо на определений срок, щоб це все справили. Анастасія Лоза, Дмитро Руденко та Костянтин Целіченко. Новини на ЮА Чернігів. Більше новин вже о 19:00. У цей час на ЮА Чернігів підсумковий випуск. Не пропустіть.